коренасті перси, екзотичні савани та серенгеті, кумедні бобтейли та гриливі шотландці. Усього 180 котиків з усіх куточків України з'їхались до Хмельницького, аби позмагатися за звання найкрасивішого. На традиційній міжнародній виставці в обласному центрі цьогоріч представлені коти 24 порід. Ми проводимо цього року монопородні шоу, де будуть представлені у нас породи персидська та екзотична, мейкуни, шотландці, і шотландська віслоуха, і шотландська короткошерстна. Погляд справжнього хижака трохи грізний та суворий. Та насправді коти породи мейн-кун лагідні та привітні. Вони відповідальні няньки для дітей, а для дорослих – компаньйони. Велетні одразу стали улюбленцями виставки, особливо серед наймолодших. Сподобався мейн-кун лисий. У мене вдома теж є кішка Мілка. Тут багато прикольних котів. Чи не найбільше відвідувачів білять оцього рудого мейн-куна. Його господар, пан Володимир, зізнається, цей Рудько – внук найвідомішого та найбільшого кота в Україні. Сюди привіз я кота, якого звуть Фіксик. Він неоднократно побіждав виставки і в Дніпрі, і в Києві, і в Одесі, і в Кривому Розі. Тобто це дуже відомий кіт. Вага в нього близько 9 кілограм. Це онук знаменитого Кекса, який є самим великим котом України. Близько 12 кілограм у нього. Що можливо просто? Порода мейн-кун називається. Вважається, що це самі великі коти. 10 кілограм – це дуже велика вага, а якщо 12 – це дуже рідко таке зустрічається в цій породі. Можу вам показати. Вихованці пані Наталі – британські сріблясті шиншили. Жінка називає їх кішками із солодким характером. А ще вони – стопроцентні модниці та чепурухи і справжні загадки. Незважаючи на те, що ви бачите зовні абсолютно білу кицю, генетично вона чорна. От. Це проявляється в тому, що в неї ось насправді чорні подушечки лап, чорний носик і так званий оцей шиншиловий макіяж, мейкап. Оці котики, вони бувають з зеленими очима і з голубими очима. От. І так само, як я вже казала, довгошерстні і короткошерстні варіації. На цьогорічній виставці можна побачити і представників найновіших порід – савана та серенгеті. Обидві кішки гібридні, мають довгі вуха, найрізноманітніший окрас та можуть претендувати на звання справжніх інтелектуалок. Лише троє українців займаються розведенням савани. Кошка красива, кошка не агресивна, вони достатньо миролюбливі к твоїй сім'ї, як равних з собаками. Це преданне животне, яке буде ходити по пятам хазяїн, як собачки, воно буде завжди охороняти його. Так, це дуже хороший охоронник, особливо, якщо у вас маленькі дітки. Тобто, лучшого охоронника, чесно говоря, я не можу придумати. Порода, скажем так, дійсно одна з найдорогіших, найрідких, дуже важко отримати. Окрім того, за розмірами савани можуть змагатися з велетнями мейн-кунами. Це одні з найкрупніших пород. Якщо ви подивитеся, опять, наш предок, африканський сервал, от у мене теж він вдома є, весь майже 30 кілограм. Тобто ви представляєте, да, це по колено животне. Савани, вони, звісно, менші. Максимальна савана – це вперше. Вони верховки 60 сантиметрів. У мене вже п'яте покоління, це все-таки більш соціалізоване, ніж якщо порівнювати з першим. Якщо у вас вдома діти, я, звісно, рекомендую брати четверте, п'яте покоління. Фокс, Фаєр та їхній батько Арні – цьогорічні бронзові призери України. Кішки породи бобтейл безхвості та мають вищі задні лапки, ніж передні. Їх вважають ідеальною породою для малечі. Їх ще називають спереді кошка, збоку рись, ззаді кролик, а внутрі собачка. Чому собачка? Тому що, по-перше, вони прив'язані не к дому, а к самому власнику. По-друге, те, що вони виповнюють команди. У нас був кіт, ну, зараз він кіт, кошеня, яке нам приносило м'ячик. І по-третє, те, що вони не бояться води і плавають з такими на природі, вони вилавлюють лосося. У них є клапани в ушах і в носу, які закриваються, і вони ниряють, і туди не потрапляє їм вода.
оцінюють котиків українські, білоруські та польські фахівці. У перший день виставки проводять спеціальну експертизу. Чотирилапих тут міряють, зважують та оглядають з усіх сторін, аби впевнитись, що хвостань добре розвинений та здоровий. Експерт смотрить кожне животне і смотрить, наскільки дане животне відповідає стандарту породи. От що, чим ми тут займаємося. Звісно, краще животне, яке, во-первых, хорошо соответствует стандарту породы. Во-вторых, хорошо подготовлены. Потому что кошка сюда приходит к нам на выставку не в той первозданной красоте, которая дана природой, но, безусловно, расчесанная, помытая, ухоженная. Ну вот, например, как вот эта наша красотка. Усі чотирилапі, яким вдалося пройти суворий кастинг, отримали нагороди та спеціальний приз глядацьких симпатій.